У Одеському центрі здоров'я сім'ї розпочався тиждень профілактики рака молочної залози. Кожна жінка може безкоштовно пройти обстеження на комп'ютерному мамографі. За один прийом це можуть зробити 20-25 жінок, каже лікарка Надія Бодня. Детальніше розкажуть наші журналісти. О 8 годині ранку в Одеському центрі здоров'я сім'ї розпочалася акція «Тиждень профілактики раку молочної залози». Всі охочі можуть безкоштовно пройти обстеження грудей та отримати консультацію від лікаря-мамолога або у разі необхідності від гінеколога. 50-річна Вікторія Клименко прийшла на щорічне обстеження. Більшість людей в нашій країні – це відбувається тільки, коли клюнуть. А так, в принципі, якщо нічого не безпокоїть, ти нікуди не йдеш. Ну, если беспокоит, естественно, я не жду, пока наступит момент. Тем более в нашей семье есть предрасположена вообще наша семья к онкозаболеваниям. Поэтому я в зоне риска, и я считаю, что я должна это делать. Обстеження роблять за допомогою комп'ютерного мамографа. Лікарка-рентгенологиня Надія Бодня каже, цей апарат дозволяє одразу отримати результати. Це цифровий апарат. Его лучевая нагрузка намного меньше, поэтому все женщины могут не бояться спокойно приходить к нам с любой патологией, которая есть в молочной железе. Каждые 15 минут мы можем принимать пациентку. То есть в час это 4 женщины. То есть за прием это 20-25 женщин. В принципі, ми навіть можемо чуть більше приймати. За словами лікаря-мамолога Валерія Ненашева, у близько 85% жінок знаходять патології після обстеження. Розповів про результати дослідження за останні 9 місяців. Всім жінкам після 40 років ми направляємо на білатеральну мамограму. Произведено вже у нас більше 1600 дослідувань. Із 1600 у порядку 85% жінок та інша патологія. Значить, ми виявили 92 случая рака по результатам обследований. Они направлены в профильные учреждения и получают лечение. А в случае, если мы можем, мы сами назначаем лечение и в дальнейшем контролируем. За словами завідуючого мамологічним відділенням центру Ігоря Тетянко, тиждень безкоштовних обстежень триватиме до 23 жовтня. Сьогоднішня акція приурочена к Всемирному дню боротьби з раком молочної залози, а також к Всеукраїнському дню боротьби з молочної залози. Акція буде длитися в течение недели, включая субботу, з 8 утра до 8 вечора. Ми приймаємо всіх бажаючих жінок нашого міста. Влада Матвійчук, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.